Владика Мілан Шаш, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, підбив підсумки 2019 року на зустрічі з громадськістю. До слова, захід організували у відреставрованому залі найнижчого поверху єпископської резиденції, де незабаром буде єпархіальний музей. Про це досягнення та поетапну реставрацію приміщень резиденції присутнім показали відеофільм. Основна подія, якою було наше паломництво до Риму, де була архієрейська служба Божа в базиліці Санта Марія Маджоре, де в 868 році папа, тодішній Адріан II, ухвалив літургію в мові наших предків. На другий день ми мали особисту аудієнцію з Святішим Отцем Франциском в базиліці Святого Петра. Це було найбільше паломництво в історії нашої єпархії до цього часу. Особливо увагу єпархія приділяє праці з молоддю. Щороку намагаються вносити нові ініціативи. Ми мали ті наші звичайні такі зустрічі. Був фестиваль духовної пісні, який ми мали минулого року в Мукачеві. Так само ми мали вже 13-те піше паломництво, яке називаємо так слідами нашого владики-мученика Теодора. Стараємося те, щоб були обов'язково якісь спортивні змагання, дуже популярні велопробіги. Футбольні турніри проводимо, спортивний день єпархії, який ми зробили тут у Баранинцях. Такий дуже гарний досвід був для нас, для священників. Своїми досягненнями за рік, що минув, поділився й очільник фонду «Карітас», щоденно працівники якого допомагають нужденним, як дітям, так і людям похилого віку. Це забезпечення їжею, одягом, прибирання помешкань тощо. Це дім милосердя, де утримують понад десяток закарпатців різного віку. Організація літніх таборів – це 15 тонн гуманітарної допомоги, яка знайшла своїх адресатів у всіх куточках краю. У нас є сталі проекти, такі як допомога сім'ям, що постраждали внаслідок війни на Сході. Це є допомога також переселенцям, підтримка їх у вигляді продуктових пакетів, засобів гігієни, організація різних майстер-класів, тренінгів, працею також різних спеціалістів, як психологів, терапевтів, різних лікарів. Не обійшлося й без нагород. Премію імені Михайла Лучкая, якою відзначають раз на два роки за краще книжкове видання, вручили Олександру Гаврушу за книгу «Різдвяна історія ослика-хвостика». Окрасою різдвяної зустрічі стали колядки у виконанні вірниць із села Порошково, що на Перечинщині. Сір Господи, іди вороди, для нас Христа.